У таку спеку, як сьогодні, саме час освіжитися. І зробити це можна тут, у центрі Кременчука, на площі Незалежності. Сьогодні комунальники встановили рамку для охолодження. Захистом від спеки кременчужани задоволені. Не упускають можливості зупинитися на кілька секунд та освіжитися. Щоб освіжатися, щоб коли тут така духота, можна було спокійно підійти, освіжитися і пройтись далі, ще погуляти трошки, а не отримати сонячний удар. Треба ставити возле остановок, возле... люди виходять з тролейбусів там, жарких, так, ну, охолодитися. Рамці для охолодження неабияк радіють діти. Адже для хлопців та дівчат водяний туман – це та ще цікавинка. Вона освіжає, коли жарко. Ну, це, коротше, офігенно. Дуже подобається. Це вода з нею льється. Установка туманоутворення не залишає слідів від води на одязі. У сонячну спекотну погоду вона працює з 9:30 до 21 години вечора щодня. Завдяки автоматизованій системі під час дощу освіжаюча арка автоматично вимикається. Марина Корнійчук, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.